Київські школярі зняли відомий мюзикл «Кішки» прямо у бомбосховищі і попри перебої з електроенергією. Його автор, британський композитор Ендрю Ллойд Вебер, був настільки зворушений, що записав відеозвернення дітям особисто. I'm absolutely honored to give you my huge encouragement for everything you're doing with cats. I think you've got your real cats with you. I've got two real cats and I can only think what you're going through. It's absolutely, absolutely stunning that you would want to do my cats. And you have my complete support. Прем'єра оригінального мюзиклу «Кішки» відбулася 1981 року в Лондоні, а вже за рік його показали на Бродвеї. Пісні Ендрю Ллойда Вебера стали основою мюзиклу, а сам автор є володарем найпрестижніших нагород, зокрема Оскара та Греммі. Це космос для нас. Визнання самого Ендрю Ллойда – це дорогого вартує. Ви бачили, які діти, як вони надихаються тим, що їхню роботу оцінили. Це 93-я столична школа. Її директорка Інна Миронюк показує, як на початку Великої війни школа постраждала від мінометного обстрілу. Один з осколків пошкодив портрет Богдана Хмельницького і поранив охоронця. Ще пізніше поряд зі школою впала ракета, і від вибухової хвилі повилітали вікна. Увесь цей час мешканці району ховались у шкільному підвалі. До середини квітня я цілодобово жила в школі. Ми організували волонтерську кухню. У нас працювало близько 100 волонтерів. Тут мешканці, 150 близько людей проживало, мешканці району. Люди похилого віку, діти, люди з дітьми. Їм не було куди дітися. Вони йшли в школу, як шукаючи захисту. Доки школу ремонтували до грудня минулого року, діти навчалися онлайн. А як тільки повернулися за парти, батьки вирішили розважити їх постановкою мюзиклу. Вибрали кішки. За два тижні артисти вивчили свої ролі англійською, придумали костюми і декорації. Дуже важко було. Дуже важко, тому що весь час сирени, нема світла, нам треба було бути готовими до всього. Але друзі дуже допомагали, всі батьки вже були в темі, вони знали, що треба робити, ми все придумали, лампи, фонарі, у нас все було. Ініціаторка і постановниця мюзиклу пані Ольга розповідає, що підбирала персонажів під характер кожної дитини. Дітлахи із захопленням взялися втілювати котів із легендарного мюзиклу. Я грала Грізабеллу, вона колись зрадила Манкустрапа, розпорядника бала. І пішла з Макавиці розбійником. І потім вона повернулася і була дуже негарною. І всі коти її не любили. Манкустрап – це кіт головний, тому що він захищає своїх друзів і плем'я. Мені подобалось там багато котів. Вони такі гарні, рухи. Юні артисти зраділи привітанню самого автора мюзиклу і, щоб віддячити, вже готують йому сюрприз. А ще взялися за постановку нової вистави, цього разу за мотивами українського твору, якого саме поки тримають у секреті. Юлія Горбань, Євген Любімов, Укрінформ.